Параграф 18. Королівство Руське Галицько-Волинська держава у період поступового занепаду перша половина 14 століття. Правління Юрія І. загибель князів Андрія і Льва ІІ після смерті Мстислава і Льва І Даниловича більшу частину Галичини та Волині успадкував Юрій і, Львович. Дитячі роки Юрія минули в постійних походах і війнах, у яких він брав участь разом зі своїм батьком Львом. Проте роки свого самостійного правління він провів переважно в мирі. Юрій І переніс свою столицю з холма до Володимира, тим самим знову з'єднавши Волинь і Галичину. Але то вже була зовсім інша Галицько-Волинська держава, ніж за часів Данила. Юрій І був змушений поступитися Литві Дорогочином і Берестям, Польщі Західною Галичиною та Любліном, Угорщини Закарпаттям. Проте, скориставшись послабленням Золотої Орди, у якій спалахнула міжособна війна, Юрій І відновив владу над Пониздям, розширивши його кордони аж до гирла Дністра і Південного Бугу, і звільнився від зверхності монголів. Він установив дружні відносини з Польщею та Тевтонським орденом. Юрій І домігся утворення окремої Галицької православної митрополії, зміцнивши свою владу та незалежність держави. Галицька митрополія включала в себе Галицький, Волинський, Луцький, Перемишельський, Турівський, Холмський єпископати. Такий крок Юрія І був продиктований подією, яка сталася 1299 році, коли митрополит Київський всієї Русі перебрався до московської землі. Першим митрополитом Галицьким був, ймовірно, грек Нефонт, а другим Русин Петро, який згодом під тиском Константинопольського патріарха перебрався до Володимира на клязьмі. Після смерті Юрія І у володіння Галицько-волинською державою вступили його сини. Андрій і Лев Ій, що титулувалися як Божою милістю князі всієї Руської землі Галичини і Володимирії. Інформації про їх правління вкрай мало. Відомо, що між 1316-1320 роками та в 1323 році брати змогли відбити напади монголів, а також тримати наступ литовців. Проте під час одного з боїв, за невідомих обставин Андрій і Лев ІІ загинули. Династія Романовичів припинилася. Правління Юрія II Болеслава На початку 1325 року Галицько-Волинський престол посів 14-річний син Мазовецького князя і дочки Юрія І Львовича Болеслав Тройденович. Він прийняв православ'я та став останнім самостійним володарем князівства під ім'ям Юрій II Болеслав. Незважаючи на своє польське походження, князь здійснював антипольську політику. Для цього він уклав союз із Литвою, одружившись із дочкою Литовського князя Гедеміна Ефімінію і Тевтонським орденом. Другий напрям політики він обачав у протидії монголам. За його правління було остаточно втрачено землі Берестещини, Підляща та Понизя. Хоча в зовнішній політиці князя були певні успіхи, міцної опори серед місцевої знаті його правління не знайшло. Князю докоряли за надмірну підтримку городян. Іноземців, чехів і німців, поблажливість щодо католицького духовенства, а також утиски в правах Волинської верхівки. Щоб усунути від влади свавільних бояр, Юрій ІІ намагався реформувати систему управління державою. Так, до боярської ради були включені лише ті бояри, що безпосередньо служили князеві. Владу на місцях він передав своїм відданим намісникам палатинам, Які зосередили у своїх руках адміністративну, судову і військову владу. Юрій II знову відновив Галицьку православну митрополію, митрополитом став Теодор. Однак боротьба з боярами коштувала Юрію II життя. У 1340 році його було отруєно. 6 квітня 1340 року князь Юрій II прибув до міста Володимира. Наступного дня Володимирський тисяцький Юрій Лисий справив на честь князя бенкет. Під час цього бенкету хтось підсипав до княжої чаші з вином отруту. Вона виявилася настільки сильною, що Юрій II одразу помер. Винуватців злочину так і не знайшли. Боротьба Польщі-Угорщини та Литви за землі Галицько-Волинської держави. Раптова смерть Юрія II не дала новій династії можливості утвердитися в Галицько-Волинській державі. Ще в 1339 році Польща й Угорщина домовилися про спільні дії проти Галицько-Волинської держави. Смерть князя стала сигналом до вторгнення. Польський король Казимир III Великий уже через кілька днів після смерті Юрія II оволодів Львовом, де захопив князівську скарбницю, а далі стрімко пройшовся Волиню, узявши Володимир. Проте втримати ці території він не міг. У Галичині бояри на чолі з Дмитром Детьком звернулися по допомогу до монголів, а на Волинь рушило сильне литовське військо. У результаті Казимир III був змушений визнати владу місцевого боярина Дмитра Дитька. Під титулом управителя або старости руської землі він визнавав себе васалом Волинського князя Люберта Казимира III і тогочасного короля Угорщини Лайоша І Великого. Проте така ситуація довго тривати не могла. Після смерті Дмитра Казимир III відділив від Галичини Сяноцьку землю. А в 1349 році здійснив масштабний похід, захопивши Львів, Белс, Холм, Берестя та Володимир. Наступного року місто Володимир Берестещину, Ібелську та Хомську землі захопив Волинський князь Люберт, який мав більше підстав на панування в Галицько-Волинській державі. Проте поляки перейшли в новий наступ і змогли відвоювати деякі землі. Зрештою, в 1352 році між Польщею та Литвою було укладене перемір'я. Галичина відійшла до складу Польщі, а Волинь із містами Володимир, Луцьк, Белс, Холм і Берестейщиною до складу Литви. Такий поділ був скріплений вічним миром 1366 року, у результаті якого територія польської держави набагато збільшилась, проте боротьба за Галичину не припинилася. На захоплених землях польська влада одразу почала запроваджувати польське право та систему управління. Одночасно із цим насаджувався католицизм і чинилися всілякі перешкоди для розвитку православ'я. Уже в 1361 році було утворено католицьке архієпископство із центром у Львові. У 1374 році Константинопольський патріарх. Ліквідував Галицьку православну митрополію. Наприкінці 14 століття її було відновлено, але на початку XV знову скасовано. Після смерті Казимира III у 1387 році, за династичною угодою Галичина від Польщі перейшла до Угорщини. Тут королівство Галицьке стало власним володінням короля Лайоша I Великого, який додав собі титул короля Русі. Правителем приєднаних земель він поставив свого племінника цілецького князя Владислава Опольського. Королівство Галицьке стало васалом Угорщини. Проте Владислав, що правив у Галичині в 1372, 1378 і 1385, 1387 роках прагнув позбутися залежності. Він створив свій апарат управління, карбував власну монету з гербом і навіть титулувався самодержцем Русі. Однак у реалізації своїх планів Владислав спирався не на місцеве українське населення, а на переселенців, поляків, німців, угорців активно насаджував католицизм. Така політика робила його владу хиткою, що дало змогу Польщі після смерті Лайоша І знову захопити Галичину. Цьому сприяло те, що королевою Польщі було обрано молодшу дочку Лайоша Ідвіго. Чоловіком ядвіги і королем Польщі за умовою Кревської унії 1385 року став литовський князь Ягайло. Підписуючи унію, Ягайло зобов'язувався навік приєднати всі свої землі литовські і руські до корони Польської. Таким чином, до 1772 року Галичина перебувала під владою Польщі. Волинь за правління Любарта. Люберт Гедемінович, син великого князя Литовського Гедеміна. Він прийняв православну віру і одружився з дочкою Галицького і волинського князя Андрія Юровича Анною Буче. Завдяки цьому династичному шлюбу після смерті братів Андрія та Льва Другого Юровичів він отримав східну Волинь із Луцьком як зять померлого і переселився на ці землі. Після смерті Юрія II Болеслава Люберт став першим претендентом на Галицьке князівство. Він був дядьком Болеслава по лінії матері, проте як уже зазначалося йому довелося майже 40 років відстоювати своє право на ці землі. За вічним миром 1366 року Любертові залишався лише Луцьк. Решту земель Волині отримав Олександр Коріятович як намісник польського короля, однак Люберт не бажав миритися із ситуацією. Скориставшись смертю Казимира III та присутністю на його похороні Олександра Коріятовича, він легко захопив Володимир і зруйнував польський замок. У 1382 році, після запеклої боротьби, Люберт повернув собі і Галичину. Проте, вже після смерті Люберта Галичина знову відійшла до Польщі. Незважаючи на тяжкі війни і великі невдачі, Любер дбав про розвиток торгівлі. Був засновником оборонного замку в Луцьку, зводив церкви, побудував місто Любер. А найголовніше за його князювання Волинь залишалася Руською українською землею за своєю суттю. Запам'ятайте дати 1301 1308 роки правління Юрія І Львовича. 1303 рік створення окремої Галицької православної митрополії. 1323 рік загибель князів Андрія і Льва Дрого, припинення династії Романовичів, 1325-1340 роки правління Юрія II Болеслава. 1325-1385 роки правління Люберта Гедеміновича. На Волині. 1349 рік захоплення Галичини польським королем Казимиром III. 1366 рік вічний мир між Литвою і Польщею, поділ Галицько-Волинської спадщини між двома державами Польщею Галичина і Литвою Волинь. 1387 рік остаточне встановлення польської влади в Галичині.